Я вважаю, що не треба шукати хороших русських. Є корисні. Русі. Є корисні русські, так. Є просто те, що з раціональної точки зору потрібна країні. Навіщо там шукати в іншій країні, хто там добрий, хто там поганий. Треба шукати, хто для тебе корисний, а хто, а хто навпаки. Треба ще визначитись до. Одного питання, тобто є же там корисний, є шкодливий, а є щось проміжніх, mm -hmm. не корисний. Ось ми некорисних долучаємо до шкідливих. Чи ми некорисних долучаємо до корисних, тому що вони не є шкідливими? А тут ну, просто дуже багато людей в російській опозиції, вони і некорисні, і не шкідливі. Вони просто ніякі. І з моєї точки зору, усі, хто не корисний, вони шкідливі. Mm -hmm. ну, є там, навпаки, точки зору, що всі, хто не шкідливий, ті корисні. Mm -hmm. Але це треба визначити. Це, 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 це важливий вибір, тому що це визначає, з яким колом там взагалі потрібно спілкуватися. Але одне треба усвідомити на 100%, якщо Україна. Буде державою переможцем в цій війні, а це відбудеться, я в цьому впевнений на 100%, то це країна переможець, яка визначається щодо структури майбутньої влади в той країні, яка програла. Угу. Тобто це буде тут, у Києві, вирішуватися. І Київ має на це вплинути, тому що якщо він не буде на це впливати. Просто відкинець, ну ми забуваємо про вас, то шансов, що там буде створено щось дуже невкорисне для України, ці шанси дуже великі. І саме тому я казав, що треба не корисних. Брати як, як шкідливих, тому що що вони потім можуть зможуть зробити, якщо ти з ними не спілкуєшся, не впливаєш, не, не розумієш і не структуруєш, то це велике питання.